Олександр Іванович Чернівської Бобровиці показує послу в Австрії в Україні, представництві агентства ООН у справах біженців та ВО міського голови Чернігова, як його родина обжилася в модульному будиночку, встановленому УВКБ ООН на його земельній ділянці, поруч зі знищеним росіянами будинком. Його родина мала все – утеплену хату з необхідним, літню кухню, але російський обстріл 16 березня 2022-го залишив їх ні з чим. 16 марта ми були в підвалі, вручила, по-видимо, міна. Будинок дерев'яний, загорівся. Коли йшли дуже інтенсивні обстріли, тушити його. І нічим було, і не було можливості. Буквально за пару часів наш будинок згорів. Близько 2 місяців тому пан Олександр отримав цей модульний будинок від УВКБ ООН. Відтоді не тільки обжилися, а й встигли прибудувати трохи, аби це тимчасове житло могло слугувати краще. Ми тільки можемо сказати велике спасибі, що на нашій землі поставили будиночок, що ми знаємо, де доживати, як доживати, що до нас можуть приїхати в гості онучки, онучок і наші дітки. Цей модульний будинок встановили в рамках пілотного проєкту УВКБ ООН, каже представниця агентства в Україні. Перший пілот – це 100 таких будиночків, які ми встановили в Київській області, і 15 – у Чернігівській. Зараз ми плануємо цю програму збільшити і розширити, щоб люди, чиї будинки були повністю зруйновані, могли залишатися на своїй землі, поки вони працюють над відновленням свого житла. Або розширювати цей будиночок, щоб таким чином збудувати нове житло. Інші програми допомоги від агентства у справах біженців ООН теж працюють. Зокрема, в Чернігові ми вже розповідали, що є різні види підтримки – будівельними матеріалами, грошима на відбудову або ж навіть залучаючи підрядників. Станом на зараз ми підтримали відновлення будинків, що зазнали легких чи середніх ушкоджень – близько 2000 у Чернігівській області і близько 19 тисяч будинків в Україні. Ця робота продовжується кожного дня, особливо зараз, перед зимою, щоб люди могли зимувати у своїх будинках, а не вимушені були жити в гуртожитках чи модульних містечках, як ВПО. Ці проєкти фінансуються багатьма країнами світу. На продовження фінансування проєкту встановлення модульних будинків кошти є, але в організації постійно працюють над залученням фінансування, щоб розширити допомогу тим, хто її потребує. Посли ж багатьох країн на власні очі можуть пересвідчитися, як все працює, і поспілкуватися з людьми, чиє житло постраждало від російської агресії. Наша співпраця з УВКБ ООН вже дуже довга. Кілька тижнів тому австрійський уряд виділив ще 6 мільйонів євро для цієї організації. Я дуже радий сьогодні побачити роботу агентства у справах біженців ООН. Вони допомагають людям, житло яких зруйноване чи пошкоджене. Будь-то як тут надання модульних будинків, чи простіші речі, як ремонт дахів, встановлення систем опалення чи вікон. Тому ми намагаємося допомогти, але пошкодження настільки значні, що це зазвичай крапля в морі. У Чернігові в лютому, початку квітня, від російських обстрілів постраждали близько 3000 приватних будинків в різних районах міста. З них близько 1000 фактично повністю зруйновані. Важко знайти таку сферу, де не потрібно було б відновлення. Саме тому місто активно працює з міжнародними партнерами та організаціями, щоб допомогти чернігівцям і місту швидше відбудуватися. І дуже вдячні за допомогу, зазначив ВО міського голови у розмові з послом Австрії. Від імені містян і себе особисто я хотів би подякувати вам за підтримку наших людей, тому що місцеве самоврядування не може вирішити всі ці проблеми самотужки. Ми концентрували наші зусилля, щоб відновити заклади освіти і медицини, критичну інфраструктуру і багатоквартирні будинки. І більшість ресурсу пішли туди. На жаль, щоб відновити приватні будинки, не вистачає бюджетних коштів. Це не лише для Чернігова, а й, скажімо, Харкова чи інших міст. Бо мова про велику кількість руйнів. Десятки разів більше, ніж наші можливості. Тому міжнародна підтримка вкрай важлива, щоб наші люди, житло яких постраждало від обстрілів росіян, могли б хоча б в таких умовах жити на своїй землі. Провівши гостей, Олександр Іванович стоїть у своєму дворі і ділиться з нами ще однією мрією. Дуже-дуже важко морально, коли ми прожили все своє свідоме життя в цьому будиночку, дивитися на ці руїни. Кожного дня ми просипаємося. Жінка іноді споминає і всплакує. Хоча і мене буває іноді. Важко дивитися на ці руїни, на цей будиночок. Якщо можливо, допоможіть бідним нам людям розібрати цей будиночок хоча б.